Доброго дня, шановні колеги, шановні здобувачі. Сьогодні ми трошечки поговоримо про дихання. Пам'ятаєте, так, що кожну вправу, яку ми з вами робили, на початку вправи ми приділяли увагу диханню. Чому? Тому що дихання – це ключ до наших емоцій, до нашого психічного стану. Дихання, правильне дихання може як заспокоїти, так і навпаки мобілізувати, в залежності від того, що нам потрібно. У японців є дуже така гарна метафора, що наші емоції – це повітряний змій. А от мотузочка, за яку людина тримає цього змія і керує ним, це якраз і є дихання. Ну, наприклад, самий простий спосіб заспокоїтись, зняти тривогу, навіть паніку – це дихання, тобто нічого більше не треба, так? Нам не треба нічого. Сильний вдих, як можна більш глибокий, тримаємо скільки тільки можемо, і видих. Вдихаємо, тримаємось максимально, так? І потім видихаємо. Зробити так декілька разів, ну, до легкого такого запоморочення голови. Взагалі технік багато, гарних технік, навіть за назвами такі цікаві, дихання Гермесу, 5 плюс 3, дихання за квадратом. Мені особисто подобається подвійне дихання. Ну, навіть от з назви це означає, що ми два рази вдихаємо так підряд, але між ними не робимо видих. Перший раз, ну такий спокійний, як звичайно, ми просто вдихаємо спокійно, а другий раз такий сильний, інтенсивний, до відчуття тиску у грудях, у животі, можна навіть роздвигнути плечі, тобто сильний, глибокий, потужний вдих. Так? Тримаємо 2-3 секунди, тут небагато, і різкий видих. Теж так 3-4-5 разів до легкого запоморочення голови. Сильно не треба, так? Тобто, звичайне вдихання, вона легка, ця техніка, мені подобається у цьому простоті, так? Звичайний вдих, потім дуже глибокий, сильний, тримаємо 2-3 секунди, різкий видих. Все, емоції заспокоїлись, мислення включилось, ми знову володарі своїх емоцій, знову можемо конструктивно мислити і керувати своїм психічним станом. Дякую за увагу, до побачення.